Майже півроку Зеленодольська громада постійно знаходиться під обстрілами. Найбільше постраждав населений пункт Велика Костромка, 15 кілометрах від Херсонщини. Староста села розповідає, населення на початку війни становило близько 2000 осіб. Наразі в населеному пункті проживає всього 900. Залишилися в нашому селі і люди похилого віку, і люди з дітьми, і навіть у нас є троє дітей віком до року. Всім людям по можливості ми надаємо посильну допомогу. Половина населення виїхали за межі села або навіть громади, додає староста. А ще розповідає, в селі багато пошкоджених будинків, магазинів, шкіл та іншої цивільної інфраструктури. Мешканці вщен зруйнованих домогосподарств залишаються без даху над головою. У момент влучання чоловік Ігор Валентинович їхав якраз з роботи по дорозі, а Олена Васильівна, господиня, зайшла в літню кухню. І ось цим самим їхнє життя було збережено. Ігор Валентинович, господар, проживає в літній кухні, тому що він не може залишити господарство, а Олена Васильівна проживає в місті Зеленодольськ. Зараз ситуація в громаді напружена, але контрольована, звітує начальник Криворізької районної військової адміністрації. Через контрнаступ Збройних сил України в прикордонних населених пунктах стало спокійніше. Набагато менше стало обстрілів і немає обстрілів з градів, ствольної артилерії. Є тільки ці ракети, «Іскандери», калібри, які далекобійні з Каспійського моря прилітають, з Чорноморського моря, з Чорного моря прилітають. Тільки такі обстріли, а руйнівні відсутні. Але загроза обстрілів залишається. І не тільки на Дніпропетровщині, а й по всій території України. Тому закликаємо, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть своє життя. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.